Усім привіт, мої підписники! Сьогодні на моєму каналі виходить нове відео, яке буде називатись «Топ-10 найдорожчих футболістів усього світу». Ми починаємо. Десяте місце посідають одразу декілька футболістів. Рональд Араухо із Барселони. Також десяту строчку посів Йошко Гвардіол із РБ Лейпцигу. Ріс Джеймс із Челсі. Фаті Кюнде та Де Йонг із Барселони. Далі Едер Мілітао та Тібо Куртуа із Реалу. Потім гравці із Ліверпулю – це Діогу Жота і Фабіньо. Лерой Сане, Садіо Мане та Кінгслі Коман із Мюнхенської Баварії. Муся Діабі із Байеру та Мікель Ор'ясабаль із Реалу Сосідаду. І останній гравець на 10-й сходинці – це Маркус Решфорд із Манчестер Юнайтеду. Усі ці гравці коштують 60 мільйонів євро. Напишіть у коментарях, це варто їхньої гри чи не варто. Хто повинен стоїти дорожче, а хто навпаки, чуть трішки менше. На 9-му місці будуть три гравці Баварії. Це Джамал Мусіала, Серж Гнабрі та Леон Горецький. Далі гравці англійської прем'єр-ліги. Це Веслі Фофана із Челсі, Габріель Жезус із лондонського Арсеналу, Жоао Канселу із Манчестер Сіті та Ендрю Робертсон із Ліверпулю. Нігерієць Віктор Осімхен, Федеріко К'єзе та Мілан Шкрінер із італійської серії А. Останній гравець на 9-й позиції – це Ашраф Хакімі із Пари Сен-Жермен. Усі ці гравці коштують 65 мільйонів євро. Восьму позицію відкривають гравці з англійської прем'єр-ліги. Це Дарвін Нуніс, Кай Хаверц, Джек Гріліш, Букайо Сака та Рахім Стерлінг. Із Ла-Ліги тут тільки Федеріко Вальверде із мадридського Реалу та Стефан Савіч із мадридського Атлетіку. Гравців із серії А тут не настільки більше. Це Рафаель Леау, Нікола Барелла та Ромеро Лукаку із Інтеру. Гравці з Бундесліги – це Матеас де Лігт із Баварії, Флоріан Вірц із Байеру та Альфонсо Девіс із Мюнхенської Баварії. Жоао Фелікс також на цій позиції. Тільки один гравець з французької ліги – це Маркіньос із Парі Сен-Жермен. Сьоме місце – гравці з АПЛ Рубен Діас, Луїс Діас, Ентоні, Джедон Санчо, Мейсон Маут та Сон Хін Мін. Також по одному з гравців, як Неймар та Лаутаро Мартінес, це гравці серії А та Ліги. Один нема гравців з іспанської Ла Ліги. Шосте місце – гравці з АПЛ. Це Деклан Райс, Родрі з Манчестер Сіті, Трент та Бернардо Сільва. Гравці з німецької Бундесліги – це Джуд Белінгем, Крістофер Нкунку та Йозуа Кіміх. Один гравець з іспанської Ла Ліги – це Педрі з Барселони. На п'ятій позиції Душан Влахович, Бруно Фернандеш та Кевін Дебрюйн, які коштують 85 мільйонів євро. Четверта сходинка. Гравці, які коштують 90 мільйонів євро. Це Філ Фоден, Мохамед Салах та Харі Кейн. Три топи з англійської прем'єр-ліги. Трійку відкриває Вінісіус Жуніор із мадридського Реалу, якому 23 роки. Він з Бразилії і коштує він 120 мільйонів євро. Поки Карім Бензема перебуває у лазареті, саме Вінісіус стане лідером мадридського Реалу. Друге місце за Ерлінгом Холандом, який з Норвегії, йому 22 роки, його цінник становить 150 мільйонів євро. Цього літа Ерлінг перейшов до Манчестер Сіті. Ну і на першій сходинці очікувано Кіліан Мбаппе, який коштує 160 мільйонів євро. Він у Парі Сен-Жермені, він з Франції, йому 23 роки. Він майбутній
переможець золотого м'ячу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всім дякую, слава Україні, до побачення!